27 червня, минулого четверга, о 18 годині, минув термін підписання президентом Зеленським закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, в якому цілий розділ присвячений і регламентований процедурі імпічменту президента України. За моєю інформацією, Зеленський заветував цей закон про тимчасові слідчі комісії і про процедуру імпічменту президента України, вигадавши причини, що цей закон не відповідає Конституції. Я стверджую, що насправді Зеленський заветував цей закон з однієї причини. Тому що він так само, як і всі попередні президенти – Кучма, Янукович, Порошенко – просто боїться відповідальності. Тому він вигадав причини, щоб заветувати закон про тимчасові слідчі комісії, де окремий розділ присвячений тимчасовій слідчій комісії по процедурі імпічменту президента України. Без закону про ТСК мертва народжена, не діє конституційна процедура закону про імпічмент. Тому що в Конституції чітко написано процедура імпічменту за умови наявності спеціальної слідчої комісії по імпічменту. Закон, який заветував Порошенко, Зеленський, і Порошенко теж 5 років робив все, щоб цей закон не був прийнятий. Ми разом із Тимошенко, з Юлією, з іншими лідерами фракцій у 2014 році підписали цей закон про ТСК і про процедуру імпічмента. Порошенко 5 років робив усе, щоб заблокувати прийняття цього закону. Ми нарешті прийняли цей закон. Що робить Зеленський? Робить те саме. Він заветував закон про ТСК і про процедуру імпічмента. Володимире, ви просто боягуз. Ви перед виборами обіцяли закон про імпічмент і відповідальність президента. Парламент прийняв цей закон, який передбачає реальний інструмент притягнення до відповідальності через процедуру імпічмента президента України, незалежно від того, як прізвище цього президента. Ви, Володимире, заветували цей закон, вигадавши приводи, з однієї причини. Тому що ви так само, як і всі інші попередні президенти, боїтесь відповідальності. Тому що ви хочете бути поза законом. Тому що ви не хочете відповідати перед судом і перед українцями за свої дії. А відповідати вже є за що. І а далі буде ще більше. Тому я закликаю український парламент зібратися, подолати вето президента і прийняти нарешті закон про тимчасові слідчі комісії, про процедуру імпічменту президента України і щоб він набув чинності. Щоб в Україні не було ні однієї людини, ні президента, ні депутатів, ні суддів, які поза законом, у яких є недоторканність, які можуть робити що завгодно, бо вважають, що взяли Бога за бороду. Всі, і президент, і депутат, і судді, повинні бути рівні перед законом. Тому процедура імпічменту президента, скасування депутатської недоторканності суддів і президента. Оце те, що зробить владу відповідальною. Дякую.